Тільки-но зійшов сніг, на вулицях міста відновили ремонтні роботи. Комунальники активізувалися на вулиці Гетьмана Мазепи, 52. Цього року це перший двір, в якому розпочався благоустрій. Чиновники кажуть, спершу потрібно справитися з об'єктами, які почали ремонтувати торік. І лише потім візьмуться за нові проекти. Велика проблема з підрядниками. По системі «Прозоро» має можливість будь-який підрядник сьогодні заходити в місті Івано-Франківську, але є проблема з робітниками і проблема з тими бригадами. Тому надзвичайно важливо, щоб була конкуренція і була перемога відповідно тих підрядників, які показують якість робіт. Нині прибудинкову територію готують до брукування. Загальна площа мощення – майже 500 квадратних метрів. Після цього, розповідають підрядники, візьмуться за озеленення, подбають і про зручність двору. Передбачено дві парковочні зони, проїзд для автомобілів, ну і пандуси для людей, обмостки, бордюри, бруківка і частина озеленення. Така легенька, щоб зробити площадочки, такі легенькі підсипка. Капітального ремонту цей двір не знав від моменту зведення будинку, розповідають тутешні старожили. Досі усе, що могли, підтримували власними зусиллями. Побудований будинок в 69-му, а я живу в 70-му. Ремонту не робилось до цього часу. Один раз робився ремонт, ну просто асфальт покрив. Я більше такого ремонту не було. Такого, ну оці квітники то зробив сусід з другого поверху, Антон Павлович, то він зробив. А це все я зробила, посадила самшит, ну і квіти. Роботи у цьому дворі планували завершити до Великодня, зізнаються підрядники. Однак на заваді стала погода. Відтак дедлайн посунули на кінець квітня.